Пожежа у центрі Одеси. Горів готель «Пале-Рояль» та ресторан «Щастя». Вогонь спалахнув 3 травня ввечері. Частина постояльців та відвідувачів встигли покинути приміщення до сильного задимлення. 7 дорослих та 1 дитину евакуювали з 5-го поверху по пожежній драбині. На місці працювало 8 одиниць техніки та 29 рятувальників. Як зазначають спеціалісти, займання почалося з літньої тераси ресторану, яка виходила в «Пале-Рояль». Далі вогонь швидко поширився по приміщенню. Евакуйованих після пожежі переселили до інших готелів міста. Причина пожежі та сума збитків наразі встановлюються. За неофіційними даними, пожежа сталася через замикання проводки. Також стався вибух газового балону у приміщенні ресторану, у результаті чого двоє працівників закладу отруїлися димом. Свідки кажуть, що їх забрала швидка, ба більше, рятувальники евакуювали 16 осіб з сусіднього будинку. Крім того, 4 травня на Одещині оголошено надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Таке рішення пов'язано з погодними умовами. Протягом пожежонебезпечного періоду забороняється розводити багаття у лісі та лісопосадках. Заїжджати автомобілем до лісу, палити, кидати у лісі та лісопосадках непогашені сірники або недопалки, залишати у лісі просочене бензином, газом, мастилом або іншими горючими речовинами ганчір'я, полювати у лісі з використанням вогнепальної зброї, створювати смітники та спалювати відходи.